Трохи більше місяця Радонова водолікарня не могла приймати своїх пацієнтів. Оновлювали насосний комплекс, без якого лікувальні водні процедури неможливі. Нині глибинний насос закачує радонову воду з пласту на 70-метровому рівні. Завдяки цьому щоденно для процедур подається тільки свіжа рідина, попередньо підігріта до 37 градусів за Цельсієм. Радон, он имеет свойство испаряться. Водичка радоновая, в течение двух часов она теряет свои качества радоновые, но она остается минеральной. Щоквартала воду досліджують на мікробіологічні маркери, а кожні півроку її хімічний склад. Місцевий пласт радонової води унікальний невеликим вмістом благородного газу. Тому терапія проходить без побічних наслідків. Під час водних процедур частки радону проникають через пори шкіри до загального кровотоку та проблемних ділянок в організмі. Це дає приголомшливі результати у лікуванні багатьох хвороб шкіри, гінекології, нервової, серцево-судинної систем, опорно-рухового апарату. Достижение положительного результата по лечению – это где-то порядка 96%. Сейчас мы плотно сотрудничаем с ожоговыми центрами, потому что мы увидели, и ожоговые хирурги, и пластические ожоговые хирурги увидели, что заживление ожогов происходит гораздо больше, быстрее, и пациенты меньше происходит рубцевание и килоиды. Після опікових центрів радонові ванни водолікарні поставили на ноги більше 300 учасників бойових дій. Всього за останні 7 років після капітального ремонту і переоснащення у водолікарні пролікувалось понад 12,5 тисяч пацієнтів – мешканців Кривого Рогу та інших регіонів. Тетяна Васильєва, Олег Ендриксон, Микита Бабенко. Цей день.